Привіт, друзі! Часто запитуєте, що мені буде, якщо, наприклад, я працюю в Польщі нелегально, що мені загрожує, якщо, наприклад, там, Страж Гранічна виявить, чи якісь будуть нюанси, що якась служба про це дізнається, яке покарання мене чекає за нелегальну роботу. І от сьогодні, наприклад, є одної інформації з сайту «Стражі Гранічний. Я хочу за мене поділитися. Обов'язково додивись відео до кінця, підпишись на цей YouTube канал і лайкнем. Отже, нещодавно стражданічна перевірила одного працедавця в Кдині. Він надавав роботу іноземцям, українцям, білорусам і молдаванам з 67 працівників іноземців, 32 людини, 32 іноземця працювали там нелегально. Вони виконували нескладні фізичні. Роботи, тобто без спеціальної освіти не якісь там оператори, а просто працівник фізичний, як це говорять, щось там шліфувати, рубати, різати, підносити, заносити. Але після перевірки стражей гранічної виявилося, що 32 людини не виконують. Тих завдань, які були вказані в них в документах. Частина взагалі документів не мала, щоб працювати. Інша частина мала документи, які не відповідали займаній посаді. Що грозить зараз українцям, білорусам і молдаванам, які там працювали, це повернення додому з забороною в'їзду як мінімум на півроку. Можливо, хтось скаже, що вони не винні що це працедавець винен у всьому, працедавець теж буде покараний і. Грошима, штрафом і, напевно, якимось судовим рішенням, потім пізніше, бо кожна така справа передається ще й в суд. Окрім того, що їм присуджують штраф, там ще потім суд вирішує якісь додаткові покарання. Щодо іноземців, я завжди говорив і буду говорити людина, яка їде за кордон, свідома людина, вона сама відповідає за себе. Ви маєте самостійно цікавитися, чи у вас всі документи, які потрібні, вимагати від працедавця тих чи інших документів, щоб підписати і мати їх на руках. В оригіналі, тобто запрошення, умова, це все ви маєте мати підписане і маєте, і воно має відповідати тій займаній посаді, яку ви займаєте, і там має бути прописано все, що ви робите. Ще раз наголошу, що ви не можете працювати по освяченню, яке вам виписали, наприклад, в Варшаву на будівництво. А ви працюєте не знаю, в Кракові в ресторані так не може бути, і це є порушення закону Польщі, і за це вас можуть відправити додому. При перевірці, звичайно. Так, дуже багато так і працює, і багато комусь щастить, і не перевіряють. Але як бачимо, зараз дуже часто страж гранічна їздить по різних фірмах, на різних воєвудствах, по різних агенціях і перевіряють, і люди потрапляють в халепу через це. Тому цього остерігайтеся. Ви маєте знати і маєте дотримуватись того, що вам потрібно. Тобто документи, потім робота. Не може бути перша робота, а потім документи. Тільки з повним пакетом документів ви виходите на роботу, в інакшому варіанті не можна це порушення. Друзі, от таке сьогодні відео. Я сподіваюся, що воно комусь допоможе і роз'яснить тим, хто не розуміє. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте і лайкайте. З вами Саша Матвієв, всім до зустрічі!